З нагоди 70-річчя заснування Херсонщини у навчальних закладах області проходять відкриті уроки, на які запрошують видатних жителів нашого краю. Ці відомі особистості – саме ті люди, які зробили найбільший внесок у розбудову регіону. До навчально-виховного комплексу номер 11 у Херсоні завітала не просто відома в області людина, а герой України, двічі герой соціалістичної праці Дмитро Моторний. Якими секретами свого успіху поділився Дмитро Костянтинович зі школярами? Дивіться далі. Як каже сам Дмитро Костянтинович, його прізвище повністю співпадає з характером та способом життя. Постійно у русі, активний та завзятий. Він ще з дитинства був таким. У школі науки йому давали з легкістю, а от поведінка трохи шкутильгала. Та безтурботне дитинство перервала війна. І вже у 16 років Моторний почав працювати трактористом. І я в 44-му році уже сіяв і працював на тракторі. Як це було важко, а все ж таки, значить, навчився і працював непогано, тому що після цього, коли в радгосп отримав ще автомобіль, ще не було ні одного автомобіля, значить, ну, найкращий механізатор, сідай, ти вже шофер. І оце я не мав ні прав, не навчався, посадили мене, я 4 роки працював шофером. Трудовий шлях Дмитра Костянтиновича розпочався рівно 70 років тому. Стільки ж, скільки виповнюється цьогоріч нашій області. Школярі з неабиякою цікавістю слухали історії з життя, без перебільшення, видатної людини. Свою першу і найдорожчу державну відзнаку Моторний отримав ще у підлітковому віці. У 45-му році, за те, що я день і ніч працював на тракторі, мене нагородили першою нагородою за доблесний труд в Великій Отечественній війні. Це для мене сама найдорожча нагорода. Нестримна жага до навчання спонукала Моторного здобувати знання і фах. Як результат, Дмитро Костянтинович вже 51 рік очолює одне з передових господарств нашій області та й країні. Ми зберегли і тваринництво, ми зберегли соціальну сферу, ми зберегли і колектив, значить, повністю. І зрошення, все це було збережено, і працюємо ми і сьогодні. Звичайно, що школярам захотілось дізнатися, як зумів Дмитро Моторний досягти такого успіху. Тож гостю довелось поділитися своїми життєвими заповідями. Вам рекомендую, ставить перед собою якусь ціль, і її треба до неї йти, і це все виконувати від початку і до кінця. До чогось прагну. Це святе святих, думати про себе і робити добро. Добро людям. Учні навчально-виховного комплексу номер 11 у свою чергу подарували Дмитру Костянтиновичу невеличкий святковий концерт. А нам розказали, чим вразив їх сьогоднішній гість. Я сьогодні познайомилася з героєм України Дмитрієм Моторним. Для мене це була дуже така неожиданна зустріча. Я була дуже рада, що я побачила його. Я буду жити по його заповідям, як він сказав. Це чоловік-легенда, мені дуже було приємно з ним познайомитися. Я переживала дуже це... Для мене велике событие. По завершенню зустрічі діти разом із гостями написали свої побажання до 70-ї річниці Херсонщини на різнокольорових долоньках та прикрасили ними мапу нашої області.